Imamo autobus po Stanovu na, no, na цей окрес, щоб щось змінити, що нам ми потребуємо цих змін. Також ми маємо ще обов'язок читання Слова Божого. Щоденно просто читання Слова Божого. І рухте, що зв'язує все так зідночоне, як мені повідять. В Чикаго є понад 30 таких кręgów. Плюс в Польській Chicago si sa che è più grande città polacca del mondo, no? Знаємо, що Chicago це найбільше місто Польщі. Але в Луїзіані сон уж американське родини. Ci sa il nome del movimento negli Stati Uniti? Я ще за встану. Domestic Church. Domestic Church. Так. Можна співати, що ж? Так. Так, і коменти, що то коленте. Коменти. Коли ми на родзіни, я в гостю, найчастіше се спотикаємо з господарством, навіть як в Евангелії, коли самаританин віддав своєго подружнего для господарства. І кожен тут з родини є господарем дому. Сьогодні є господарем костюма, сестра, наприклад, господарем для школи. Ну і мати господаря з костюма нашого отця, біскупа, який є нунціюшем, теж господарем. І є колега для господаря. Ми розпівали з нашим колегою, яка мовить господарові, господарю Пан Єзус, і з цим нарушенням Пана Ісуса вітала господаря. А потім ми попросимо, щоб ви нас, як господар, шукали в Україні, поблагословили. І да, і снігайте, поблагословити. І зробиться з нами він, а може гарне. Щоб ти був радісний. А ви
jak nasz ojciec, my wam życzymy, żeby wy nie odpoczywali, a byli zmęczone w miejscu, żebyście szukali ludzi. Żeby nie byli radosni, a smutni wtedy, kiedy ktoś odchodzi od was. I życzymy, żeby wy byli szczęśliwi i zadowoleni, i żeby my byli na żywo przez wasze ręce i serce zawierzyli. I Panu wam za nagrodę wasze. Zdrowie i bo my was zmęczymy.